я скінчила академію дизайну і мистецтв в Харкові і просто думала, що робити далі, як розвиватися, в якому напрямку. І з чоловіком ми рік мешкали в Львові, і пізніше так подумали, що можна спробувати почати міжнародну кар'єру. І так подумали, що Польща нам просто було цікаво, як це тут виглядає, це життя. Хотілося спробувати, ми були молоді і в нас нічого не було, тому і так треба було з чогось починати, і вже так подумали, що будемо починати тут. Коли я запропонувала ідею виставки в Святохловицях, там де вона зараз ще триває, то директорка, вона дуже захопилася цією ідеєю, і вона сама дуже-дуже хотіла, і навіть трохи мене так штовхала, щоб швидше це зробити. І було дуже класно, бо взагалі, я так скажу, що наші люди, вони супер організовані, і в нас взагалі не було проблем з тим, щоб цю виставку організувати, бо всі так класно все на час приїхали, привезли, зібралися, всі прийшли на відкриття, і було, правда, так класно, що, знаєте, коли так все легко йде, то люди хочуть з тобою працювати. І навіть нам ще запропонували теж інні виставки зробити, бо дуже гарні відгуки були про цю виставку. Не тільки про те, що вона сама по собі класна, але те, що було так дуже ненапряжно її організувати. Ця виставка взагалі була присвячена людям, які переїхали сюди в зв'язку з війною. І таких тут дуже-дуже багато. Частина теж наших знайомих, яким ми особисто допомагали і шукали, бо відомо завжди, це своя художня родина, вона не залишає тебе і вона з тобою на все життя. І тому ми просто старалися допомогти, коли війна почалася, до кого могли дотягнутися, хто потребував цієї допомоги. І так, того тут дуже багато наших знайомих, які вчилися з нами колись, і ми так подумали, що дуже тяжко їм тут взагалі жити, і їм цього культурного життя не вистачає, а полякам було б гарно розповісти про те, що ми чуємо взагалі, і просто якісь свої думки передати. Ми маємо тут дуже багато вже цих графік, які ми створюємо разом з чоловіком. Зараз трохи цей процес призупинився через те, що мені казали, що зараз дуже тяжко, але стараємося і так робити принаймні щось. Дуже класно тут, якщо ви ще не були, то я раджу посетити Нікішовець. Це такий район Катовіце, історичний. Там була шахта, і цілий той район був побудований під цю шахту. Там жили люди, які там працювали, і це дуже-дуже цікаво, бо він показує, як взагалі змінилися часи і як все зараз інакше виглядає. Чесно скажу, я не знаю взагалі, чи я буду працювати так, як я працювала до війни, бо зараз просто на це не вистачає часу і може теж бажання, бо стільки людей, які просто потребують звичайної побутової допомоги, щоб піти з ними до лікаря. Не знаю, там хтось приїхав з собаками, щоб теж з собаками піти до лікаря і так далі. Хтось переїжджає, і всі просто потребують постійно допомоги. І зараз для мене це більше в пріоритеті, ніж мистецтво, а також організація виставок, бо мені здається, що якби мої якісь власні художні амбіції зараз трохи відійшли на другий план, бо я більше хочу показувати нас як країну, більше представляти наших людей як людей творчих, цікавих і так далі. Бо просто в Польщі не всі знають взагалі, як ми виглядаємо, що ми думаємо, що ми відчуваємо. І хочеться просто в якийсь гідний спосіб про це розказати. І тому для мене це більше кураторська робота зараз більш важлива. Допомагаємо тим, що вимагає ситуація, бо ситуація змінюється і досить динамічно, і потреби теж змінюються з часом. Коли були перші дні, це було взагалі дуже тяжко, бо на державному рівні тут ще допомога не була організована, і все було на плечах волонтерів. І, наприклад, я сиділа на телефоні кілька днів і просто керувала людей, де їм їхати. Хтось там десь загубився, треба було поїхати його забрати і так далі. Пізніше це все трохи
було вже організовано Польщею як державою, але перші дні були просто жахливі для нас, як для волонтерів, бо це було, правда, дуже-дуже тяжко. Я трохи в шоці, що люди вже так спішать повернутися, але я це розумію, що це якраз проблеми адаптації, проблеми того, що вони не знають, як в цьому світі жити. І їм дуже-дуже тяжко, це правда. Хтось, може, цього не до кінця розуміє, але коли вони опиняються в тій ситуації, що вони в інній країні, де всі розмовляють інною мовою, це правда, нелегко. І тому дуже багато повернулося, і мені шкода, бо мені здається, що багато людей поспішили, правда. Наприклад, до Харкова, там дуже зараз небезпечна ситуація, і там знаходяться мої батьки, з якими я постійно стараюся бути в контакті і розмовляти. Я знаю, що ситуація тяжка, і я дивуюся, коли, наприклад, люди з малими дітьми туди повертаються, бо це ще дуже-дуже шкода, але ще така ситуація, що мені здається, що краще б вони були тут, тому я і намагаюся їм допомогти, так, щоб вони чулися більше комфортно. І на побутовому рівні, але теж на культурному рівні. Теж організовуємо різні зустрічі, не знаю, так просто по-людськи, але відомо, що одна людина може охопити не так багато людей, як би хотілося, і теж своє життя не завжди вдається поставити на паузу, але ми стараємося просто робити, що можемо. Їх така композиція, яку взагалі досить можу уявити собі теж десь в Харкові, бо в нас теж є подібні стадіони і монументи, може, не такі, якраз як цей, але щось нагадує, просто якісь мотиви є. Цей стадіон тут теж недалеко знаходиться в Хожеві, і я б сказала, що він мені взагалі дуже нагадує арену в Харкові. Є таке. Так, це теж такий величезний павук, тільки ця більша. Але так взагалі формою своєю і ідеєю дуже-дуже нагадує. Творчі люди, вони щось створюють, тому що вони не можуть цього не робити. І я бачу, що люди, які творчі приїхали сюди, вони просто продовжують тут щось робити, і вони не сидять на місці. І тому якраз нам було досить просто зробити цю виставку, бо всі вже мали ці роботи, які хотіли показати. І ми просто написали, що гей, давай там щось, бачимо, що ти тут живеш зараз і робиш щось класне, то давай це покажемо разом. І люди дуже охоче хапалися за цю ідею, і у нас все вийшло. Просто тому, що не треба нічого так спеціально робити, просто треба далі творити, далі щось створювати і теж шукати людей, які тут живуть, наприклад, і як ми, і які можуть просто, не знаю, зустрітися, навіть поговорити часами корисно. І так, я не знаю, що радити, правда, бо у кожного своя дорога, і кожен розвивається інакше. Тому просто робіть то, що вам хочеться, то, до чого лежить ваше серце, і розкажіть про себе. Дуже багато речей змінилося, і зараз, якщо там хтось пригадує Волинь, скажімо, або такі історичні різні речі, які являються такою темою, на якій дуже багато людей спекулюють, то зараз це більше не сприймається охочо серед поляків, таких звиклих людей. Тому я бачу тут зміну, що вони, правда, цікавляться нами, хочуть нас побачити, хочуть єднатися з нами і нам допомогти. Всі вже трохи втомлені, бо це триває досить довго, і тут теж люди втомлюються, ті, які допомагають, ці всі соціальні працівники і так далі. Але просто найкраще, що ми можемо зробити, це показати себе з гарної сторони і просто побудувати цей образ українця зараз. Це одна з найважливіших задач, яка стоїть перед нами. Тут форум такий великий, урбаністичний, і люди брали собі на згадку до різних країн, і це було дуже-дуже класно, правда, і всі дуже дивувалися, що ми українці, і щось тут такого робимо, і це було, правда, приємно, бо коли ми казали, що ми українці, люди навіть
більше охочо хотіли собі ці роботи придбати, щоб теж поїхати до себе додому і розказати, що це я купила цю графіку, цю картину від українки. І це правда було дуже класно, бо були люди із США, з Філіппін, так, з Амстердаму. І взагалі я ніколи в своєму житті не бачила за один день стільки людей з різних країн. І це дуже гарна можливість якраз донести, хто ми є. Взагалі-то всі ми, люди, які виїхали до Польщі і до інших країн, ми являємося амбасадорами своєї культури, і ми можемо її доносити і представляти, і будувати такий образ українця сучасного. Бо правда в тому, що нас не так багато було в цьому світі людей, які виїжджали, емігрантів з України, і це розпочалося. Дуже прикро, що це розпочалося з початком війни, але зараз нас більше, і люди хочуть нас зрозуміти. Правда, я бачу, що поляки, вони стараються якось собі побудувати цей образ українця. І тому культура якраз це і робить. І це впливає на політику, так. Бо політики – це теж люди, і вони з чогось цю інформацію у нас отримують, і часто це якраз культура, це виставки, фільми, музика, це те, що ми можемо показати, і ми своєю культурою пишаємося. І я часто кажу, що я мешкаю в Польщі так вже 5 років, але я не вдаю з себе польку. Я українка, яка сюди приїхала, і я завжди буду українкою, бо це країна, в якій я народилася, і це завжди zostaje незмінним. Zażyczyła, żeby zrobić te samej inwestycje. Ділимо цього часу, що ви могли спішити.